Вітаю з міста Героя Харкова в проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада», спілкуюся з українськими митцями та мисткинями під час війни Росії проти України. Зараз з нами на онлайн-зв'язку і теж з Харкова Руслан Нікулін, відомий сценарист, режисер, актор кіно і телебачення, знайомий глядачам за багатьма серіалами, фільмами, гумористичними програмами ще з часів славнозвісного харківського «Чіза», телепередачі якого виходили не тільки в Харкові, а й в усій Україні на загальнонаціональних телеканалах. Впевнений, його героя, спортивного коментатора на ім'я Руслан Моща, пам'ятають глядачі й досі. А також Руслан Нікулін – один із авторів сценаріїв популярних телесеріалів «Дільничний з ДВРЗ», «ПС», «Рідня» та інших, які показували на всеукраїнських каналах 1+1, ICTV, «Інтер» та інших. Ми знаємо один одного ще з золотих часів харківського недержавного телебачення, тому на ти, радий тебе чути, Руслане, в проєкті «Культурна перемога». Вітаю, вітаю, Ігор. Дуже радий. Навзаєм. Як у тебе справи? Добре. Добре, але, звичайно, як і у всіх, війна, вона впливає на, мені здається, впливає зараз на кожного, незважаючи на вік. Тим більше на всіх харків'ян і на всіх українців, хто знаходиться в нашій країні під обстрілами. Так, так. Ти зараз у лихолітті війни і вже довгий час, ще до повномасштабного вторгнення, працюєш в сценарній групі, яка створює серіали для всеукраїнських телеканалів. Розкажи, так, які у вас, як справи йдуть зараз у воєнні часи? Зараз ми працюємо над серіалом «Ростин покаже», вже четвертий сезон. Дай Боже, що буде п'ятий. Ми почали писати з третього сезону. Він вже був в ефірі, він є в інтернеті. Знаю, що він став там найрейтинговішим серіалом у Привітанні, так? Да, коли була його прем'єра, да, так. Це третій сезон. А четвертий ще зараз знімається, і напевно він прем'єра відбудеться восени. І ми чекаємо, ми сподіваємося, що він буде не гірше, ніж третій сезон, і буде продовження ще. Крім цього, ми працюємо над зараз таким серіалом, як «Кращий коп». Це буде детективно-комедійний серіал. І теж я дуже сподіваюся, що в наші такі важкі часи він трохи не просто там буде історії детективні, а ще і трошки буде над чим посміятися. А це, мені здається, зараз теж дуже важливо. А як на твою думку, чи потрібні зараз у воєнні часи розважальні фільми, серіали, програми? Чи доречно це? Потрібні, але вони потрібні бути не такі, як сказати, не дурнувати гумор, а все ж таки за цим повинно щось бути, якийсь підтекст там, чи якась важлива тема, тому що ми спілкувалися із Віктором Андрієнком і минула річ, і вони робили теж серіал «Зв'язок», який вже вийшов на новому каналі. Він тоді його анонсував про прем'єру майбутню, розповідав у нашому подкасті «Культурна перемога». І він, і всі, хто з ким я спілкувався, з культурними митцями, і харків'янами, і киянами, всі говорять, що треба все ж таки знімати більше контенту, більше фільмів, серіалів, концертів, вистав, які були все ж таки не на теми війни. Все ж таки, щоб це було, і глядачі цього потребують, і на їхню думку, і на мою думку також. І тому що ми всі живемо, знаєш, такому в прямому ефірі війни. Так, так. Я вважаю так, що взагалі забути про це ми не можемо. І, до речі, в
серіалах, і Ростин покаже там ця тема, вона присутня обов'язково. Тобто це з третього сезону герої працюють у Києві якраз під час вже і війни, і там і повітряна тривога, і все це є. Ми не можемо на це не звертати увагу взагалі. І той серіал, який планується, оцей, про який я казав, там «Краще коп», комедійно-детективний, там теж присутні, там головний герой, він у нас розвідник, який прийшов працювати в поліцію. Тобто вже без цього, мені здається, так, треба на інші теми, але ну, вже забути про це взагалі і знімати там, наприклад, там просто якби да, ми живемо десь там у до 22-го року, так, це вже неможливо, якщо це не там, ну, наприклад, не серіали, якісь ретро там, ну, які розповідають про ці часи, да. А просто там знімати, наприклад, напевно, там сучасну історію про кохання, да, і якби це відбувається ось зараз і немає ні повітряних тривог, там, ні вибухів, ні всієї цієї ситуації, просто не, мені здається, що зараз це вже і неможливо. Тому це... Звичайно, глядач не повірить і цього, ну, це правда життя уходить. А скажи, будь ласка, як ти відносишся до гумористичних, до гумористичного продукту під час війни? Ну, я вже сказав, що добре, обов'язково це треба. Мені мій друг, актор, який зараз військовий, це Михайло Озеров. Він Харків'янин, і актор Лялькового театру нашого Харківського. Так, папа, Лялькова оборона, який з перших днів повномасштабного вторгнення, і Михайло Озеров, і сам цей хаб, вони просто творили неймовірні речі. Так, вони так, не тільки бомбосховищем, так, приймали людей всіх поблизу, ну, хто не знає, Ляльковий театр Панасєва знаходиться прямо у центрі нашого міста, але потім вони дуже потужно допомагали і допомагають. Та і зараз, і він військовий, він зараз боронить Україну. І іноді ми з ним спілкуємось, і там у нас розмова йде така, що він каже, давай щось придумувати, таке невеличке скетчі гумористичне, можливо, на тему військову, бо він каже, що наші солдати, вони там, ну, коли пауза, коли є час на це, вони вмикають там на телефонах, дивляться якісь гумористичні, бо я розумію, що неможливо ось в такому стані знаходитись завжди. І ті ж самі військові, наші захисники, їм теж треба якось відволікатись навіть там на фронті. І тому є така ідея, не знаю, чи вийде, чи ні, це залежить не тільки від мене, але ось такі просто для людей, які там на передової, знімати щось таке, що просто буде розважати їх і трохи перепочити, трохи посміятися, відволікатися від цього. Ну, я тому теж... це важливо. Ну, це важливо. Погоджуюсь з тобою, і тому що і вміння і жартувати, і здатність, ну, на якісь речі подивитися, знаєш, не так драматично, і відвліктися від це допомагає, ну, не з'їхати з глузду.
такі важкі часи. Гумор дуже допомагає. Я вважаю, я пригадую того ж Чапліна, да, який знімав свій великий диктатор, великим диктатором просто Гітлера він на мою, знаєш, думку, на думку і багатьох, і кінознавців, він великим диктатором просто Гітлера, скажімо так, його вбив, всю його рекламну кампанію, скажімо так, в лапках. Тобто він у жанрі комедії він підіймав дуже важливі речі і теми, і зробив це дуже класно, і це було дуже сміливо на той час, тому що тоді ще, це було 39-40, тоді ще багато хто з політиків, вони вважали, що з Гітлером можна домовитись, як і зараз кажуть, що з Путіним як ще можливо домовитись. А я вже не розумію, що ще він повинен зробити. Вже в дитячу лікарню він ракети запускав. Що ще треба йому зробити, щоб відмовились вже від цього ідіотизму, коли з диктатором, з тираном, з вбивцею домовлятися. Тому я вважаю, що дуже потрібно і в творчих, і в фільмах, і якісь проєктах, і навіть якщо це з гумором, це ще краще, тому що оці тирани, вони якраз дуже бояться, якщо над ними посміхаються. Тому це дуже важливо і треба це робити. Не треба забувати ще і про те, от я створив у 2022-му ще році проєкт «Український кінофронт кіно, яке не подивляться орки», якому теж долучений до цього проєкту, в телеграм-каналі є. Телеграм-канал, Фейсбук-сторінка, і цей проєкт, коли я створював під нещадними обстрілами Харкова в 22-му, потім мене запросили в онлайні його представити єдиних новин на канал 1+1, і це, знаєш, те, про що я побачив, коли йде війна, і Голлівуд весь вийшов з ринку Росії, країни-агресорки, так, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але незалежні компанії і компанії наших братів, і польських кінокомпаній, чеських компаній та європейські, французькі там на першому місці почали продавати. Таке, знаєш, як свято місце пусте не буває, Голлівуда немає, і вони почали займати цю нишу. Тому треба привертати увагу, тому що кожне кіно, яке продається в Росію, яке збирає там кошти, з нього податками кошти, величезні кошти йдуть на війну проти України. Да. Хотів у тебе ще спитати, сценарна група, в яку ти входиш, яка створює ці серіали. Я знаю, що там є наші земляки. Марк Лимаренко, теж відомий актор, ще з часів ЧІЗу, сценарист, який тепер живе в Києві. Розкажи про вашу творчу групу. Марк Лимаренко, я з ним почав працювати ще у 99-му році. Це у минулому столітті, у минулому тисячолітті, як кажуть. Ось він прийшов. Це життя, скажімо так, вже можна сказати. Да. Ну, вже 25 років, чверть століття. Ми працюємо. 25 років, Руслане. 92-й рік. Ні, 99-й. Він прийшов до ЧІЗу в 99-му, коли ми почали працювати над проєктом «Не час, ні время», так, оригінальна назва. Ось, і він дуже тоді привернув увагу своїми такими ідеями нестандартними. Ми ще поговоримо сьогодні, а от розкажи про сучасну творчу групу. Марк Лимаренко, він очолює групу, чи як він там? Хто у вас там, мотор, хто серце?
Дивіться, у нас очолює той, хто знаходить продюсера. Там, ну, наприклад, якщо Марк, ну, це не та, не те слово, знаходить продюсера, а просто до нього звертаються, і він вже збирає нас всіх. Ось зараз ми працюємо, я вже казав, над проєктом «Кращий коп». Це Артем Кабзан, це теж харків'янин, автор. Це він знайшов продюсера, і зараз теж ми працюємо, і вже він як головний автор, бо він збирає все докупи, потім як і редактор працює. Ось тому тут таке, у нас дуже демократична ця авторська група, і будь-хто, якщо це там, наприклад, проєкт, який він самостійно там домовився з продюсерами, з каналами, він може стати головним автором чи редактором, це по бажанню. Я вибачаюсь, ось у мене да, перфоратор почав працювати. Це проти теми, знаєш, як під обстрілами, але харків'яни не слабкі, вони ремонтують. Продовжують ремонтувати. Да, сусіди, тому будемо записуватися під перфоратором. Перфоратор, так. Ось, і тому у нас ну, було 6-7 людей у групі. Чому я кажу 6-7? Тому що іноді в якихось там проєктів, ну ось знову перфоратор. Іноді перфоратори нічого страшного. Да. Іноді якісь автори мають бажання писати якісь проєкти, іноді ні, вони відмовляються. А зараз у нас один з авторів такий Микола Сорока, який писав ще з нами ПС. Ну, там всі проєкти, які і дільничні з ДВРЗ, він зараз військовий теж, і той же Володимир Мазур, він теж колись... Володимиром Мазуром ми записувалися десь наприкінці минулого року, записували так випуск «Культурної перемоги», так. Він же теж з ЧІЗу вийшов. А потім так, ми він зараз теж на фронті. Сімон, і зараз він так, він пресофіцер бригади ССУ, яка боронить нашу країну. А він теж був у нашій групі. Ну, він теж по бажанню, що йому подобалось, він і чи коли у нього був час для цього, бо він же працював телеведучим на Сімоні, і коли у нього був час, він теж приєднувався. Там, ну, наприклад, морська поліція, Чорноморськ, це ми писали, і він теж був тоді, це ще до війни, він був у нашій авторській групі. Тому, то, ну, вона така не... Я знаю, Володя говорив, що він детективні історії полюбляє. Так, і той так, ж серіал «Морська поліція», який йшов на ICTV там чи 22-го року, наскільки так, я пам'ятаю. До війни якраз там за півроку ми його писали, він знімався. Да, тому тут ми дуже поважаємо один одного. Ми нема у нас ніякого там якогось головного такого автора, який всіх ганяє там і щось наказує. Це все ми робимо творче, спілкуюсь один з одним, там іноді сперечаємось щось, але все одно ми знаходимо. Головне, щоб для глядача той серіал, який ми створюємо, щоб він був непомітно, що це писали дуже багато авторів. А він дивиться все це як одну історію, і тому дуже важливо, щоб ми писали приблизно, ну, так, щоб це було схоже на те, що це пише один автор. І ми бачимо одну історію, а не різні історії, написані
Марком, там Нікуліним, Артем Кабзан, там ще Андрій Віштак, киянин у нас є. Тобто ми обов'язково, у нас є загальні такі конференції, як ми спілкуємось також там чи в Телеграм, чи в Скайпі. Я так розумію, ти працюєш дистанційно, так? Ти не їздиш. Звичайно, звичайно. Це, да. Ну, це іноді нас зовуть у Київ, коли кличуть у Київ, коли там на прем'єри чи тарілка там це теж... Роздувається на серіалі, да? Да, да. Це приємно бути присутнім на цьому, і теж ти розумієш, що ти один з цієї команди, яка починає, ну, а звичайно, телесеріал знімається там дуже велика команда, і треба, щоб залежить не тільки від авторів, що там в результаті ми побачимо, ну, на екрані. Звичайно, актори, режисери, да, да. І тому ми теж дуже хвилюємося і переймаємося, як це буде виглядати, бо були і такі випадки, коли ми бачили на екрані не те, що придумувалось у голові. Тобто там, ну, це залежить від того, там, ну, наприклад, складнощі знімального процесу, там щось вони, ми там, у нас, наприклад, було написано, що це відбувається уночі, а вони відзняли в день, тому що уночі знімати дорожче, тому що це треба там дуже багато світла, а зараз ще і комендантська година, їм це важко робити. І, наприклад, коли такі випадки є, ми бачимо на екрані, там, ну, наприклад, ми написали, що із-за темряви героя не впізнають. Да, от. А коли режисер відзняв це в день, то не зрозуміло, чому герої не впізнають. Це вже питання. Ну, це вже, знаєш, вже питання до тебе, як ти вже дивишся як режисер, правильно? І хотілося б з тобою поговорити з тобою, з Русланом Нікуліним, як режисером. На другому кінофестивалі «Харківська сірінь», відомому, ти отримав гран-прі. Причому там в журі були і П'єр Рішар, всесвітньо відомий, і Мілен де Манжо, так, яка родом з Харкова, з України. І ти тоді за фільм, за короткометражку «Чоловічкін», така історія, німе, ти говорив про Чапліна, і тому, знаєш, мені відразу той, так пригадалося, що ти такий, знаєш, послідовник великого коміка, великого Чарльза Спенсера Чапліна, і оця картина «Чоловічкін», це німе кіно, так? Воно тоді отримало гран-прі. І я знаю, що там у тебе були сценарії продовження. Як з цим? Може, все ж таки в майбутньому ми побачимо продовження, і може це вже буде, ну, якась така нова історія, може Людинкін це буде, ну, щось таке. Можливо, можливо. Я там трохи... це, ну, це дуже... ти так... казав, дуже яскраво, послідовно. Ну, я... ну, чому? Ти завжди в чизі, тобто у тебе ексцентрика. Ні-ні, я скажу так. Мені з дитинства дуже подобались ексцентричні комедії. Це комедії, не обов'язково це німі комедії. Німі комедії, коли так... Ну, у тебе ж і прізвище Нікулін, так? І Юрій Нікулін, це ж теж німе кіно, да? У них перша там була у Гайдая комедія, да? Я зараз поясню, що яка різниця німе кіно і ексцентрика. Бо німе кіно – це те, ну, коли одразу уявляєш собі оці тітри на екрані, да, і акторів, які намагаються там щось таке пантомімою сказати «я тебе кохаю», а потім йдуть ці тітри, так, і актори більш такі експресивні, скажімо так. А ексцентрика – це
є і в сучасному кіно, і у тому ж там, ну, наприклад, от я зараз кажу, там, да, той же Спілберг використовує всі погоні у Спілберга, там, ну, наприклад, в «Індіані Джонсі», так, там на мотоциклах там є така погоня у третьої частини, це «Індіана Джонс» і «Останній хрестовий похід». «Останній хрестовий похід», коли він з татою, з батьком на мотоциклах, там, да, і їх наздоганяють фашисти, і там, ну, я так приблизно кажу, п'ятихвилинний приблизно епізод, де немає практично тексту, а там є дія, і це є якраз ексцентрика, і це теж є як повага до цих перших комедій Чапліна, Кітона, Гарольда Ллойда, коли на екрані відбувається дія. І це не означає, що це одразу німа комедія. Ось так і я знімав цього ж Чоловічкіна як просто комедію, і вона не німа, там немає титрів, там просто герої нічого не кажуть, але звук там є. Ми чуємо те, що там відбувається на екрані, там у мене події відбуваються у кінотеатрі. Там просто героям все зрозуміло і так, і герої не потребують того, щоб щось там казати. Там все зрозуміло і так. Тобто в цієї історії, і тому це ексцентрика, але, ну, німа комедія, це одразу кажу, мені здається, що уявляють так собі, німа комедія, це ЧБ, титри. Це до приходу звуку. Це сучасний фільм. Продовження, які ти сценарні писав, ти щось спробував знімати? Ну, після... Чоловічки, маю на увазі, продовження чоловічки. Ні. Коли я писав «Чоловічка», да, була така ідея зробити такого героя, як по типу Бін, хоча містер Бін, оцей Роун Аткінсон, він теж казав, що він свого героя взяв, тому що йому дуже подобався там Жак Таті, наприклад. Це французький комік, який у 40-ї, 50-ї він теж знімав комедію, яка якраз була такою ексцентричною. Звичайно, а Жак Таті, він дивився на Кітона, на Чапліна. Тобто це такий, як біографія ексцентрики, да, коли вона починається там з початку кінематографа. І завжди був герой, який був сучасний, там, ну, наприклад, там Чаплін і Кітон, вони були сучасні на ті часи, да? Ми зараз дивимося на Чапліна і вже розуміємо, що ця тросточка і котелок його, це ми розуміємо, що це відбувається на початку там 20-го століття. А Жак Таті, наприклад, він зробив героя, він назвав його месьє Юло. Такий. Він зробив героя, який був сучасний на той час, у 50-х роках. Свої герої, так. Так, свої герої. Да. Той же Шурік у Гайдая, той же там містер Бін, той же П'єр Рішар, якщо до нього придивитися, він там, ну, по-перше, дуже багато фільмів, це як не один і той же персонаж, але у нього ім'я. Високий блондин, так, високий навіть блондин. Одне і те ж, да. Так. Там, наприклад, у Франсіса Вебера в фільмах іграшка... Ну, Жан-Пріною завжди його там кличуть. Іграшка папаші, ні, так, Франсуа Перен. А, Франсуа Перен, ні, вже, так. Франсуа Перен і
іноді Франсуа Піньйон. Оце він так варіюється. І якщо придивитися, то це практично один і той же персонаж, бо він той же невдаха, як там був і фільм «Невдахи», да, з Депардьє, оцей перший, да, а потім були «Папаші», а потім були «Бігліці», так? Теж вони там практично інші люди в інших обставинах, але це по характеру вони, П'єр Рішар той же невдаха, а Депардьє ось такий, такий пробівний. Скажіть, будь ласка, коли вже український такий от людинкін, так? Чи може щось таке можна створити, як на твою думку? От такого героя в наших реаліях. Ну, на жаль, можливо, коли я зробив цей фільм «Чоловічкін», він дуже багато кому подобався, він там тоді прийшов на фестивалях, отримав я призи за цей фільм, він подобався. Я чув у кінотеатрах сміх глядачів. Це те, що не вистачає телебаченню. От телебачення, ти там хтось подивився, і потім тобі розповідає, сподобалось йому чи не сподобалось. Це може бути і правда, і неправда. Ну, наприклад, людина не хоче ображати тобі, і тому він каже, да, мені сподобалось. А комедія, коли ти вона йде на екрані, і ти чуєш сміх глядачів, реакцію оце... глядачів, тому бо так, багато це, і вже побіжать вже... кінотеатри, навіть інкогніто, щоб подивитися на реакцію. Ну і фокус-групи ж в Голлівуді. І досі перед фільмами дивляться, які реакції, а потім перезнімають. Так, так. І тому я бачив і чув, що цей фільм подобається, що люди сміються. І я тоді намагався, зв'язувався з телеканалами, з продюсерами, показував і якраз пропонував зробити щось таке, що буде нагадувати от такого ж персонажа, як містер Бін, наприклад, з яким ось трапляються якісь такі історії маленькі, невеличкі, де завгодно, там у магазині, у кінотеатрі, там на пляжі, де завгодно, як це відбувається, там, наприклад, з тим ж містером Біном. Але ці історії повинні бути зрозумілими будь-якої людині на планеті. Тобто, якщо це історії без тексту, без реплік, то їх не треба пояснювати. Вони зрозуміли і так. І, на жаль, чомусь мені казали, що не бачать це на нашому телебаченні. Такі були відповіді. Казали, що подобається, але не знають, як це подавати, як це продавати. Ось так. Ну і, до речі, я ще сподіваюсь, можливо, що щось і буде. Але це залежить не тільки від мене, але залежить від, щоб попасти на ту людину, того продюсера чи там телеканал, який захоче, а може інтернет, якийсь канал, який захоче, якому сподобається ця ідея. І, звісно, що для цього треба, для любого будь-якого знімального процесу треба і кошти на це, і знімальний творчий. Ну, бажаю, щоб, знаєш, все-таки Чоловічкін отримав продовження. Ця історія, знаєш, може звернемося, хтось нас почує, побачить, і кому буде ця цікава ідея, тому що вони до тебе звернулися, і ви зробили цей проєкт. Добре, да. Я теж так. Сподіваюсь на це. Можливо, це буде не Чоловічкіна, там щось
інше. Закінчується наш черговий випуск «Культурної перемоги», проєкту, в якому я, Ігор Жуков, запрошую вітчизняних митців спілкуватися про війну і творчість, нові виклики та здобутки під час війни, які стають нашими культурними перемогами і роблять внесок в наближення загальної перемоги. А також ми згадуємо наші культурні перемоги, без яких не буває майбутнього і майбутніх перемог. Дякую тобі, Руслане, за розмову. Дякую, дякую вам. Всім бажаю мира, перемоги і настрою. І до зустрічі в Харкові, в кінематографічному, телевізійному і мирному Харкові. Тому якнайшвидшої нам перемоги і до нових зустрічей.